да, чувак, ти починаєш в своїй рідній школі. Нещодавно ми їздили на схід, в Луганську область, проїхали по передовій Щастя, Лисичанськ, Новоайдар, Попасну. Передали хлопцям від вас вітання, смаколики, подарунки, малюнки. Хочу звернутися до вас, що вони дуже чекають від вас якоїсь вісточки. Пишіть їм листи, малюйте малюнки. Вони там стоять ради вас, ради майбутнього України, не ради наших мужновладців. І вони мають знати, пам'ятати, що ви про них дбаєте і не забуваєте. Тому пишіть, що ви хочете сказати, що ви думаєте, і малюйте їм малюнки. Ще хочу, я знаю, що зараз започатковується акція, знову збирається допомога на схід. Не переносьте крупи й макарони, цього достатньо. Принесіть краще домашню консервацію, щоб це було з любов'ю передано. Вони дуже раді цьому. Да, що це вашими руками зроблено. Якісь смаколики, печиво. Хлопці просять плівку, тому що зараз почнуться дощі і течуть бліндажі. Краще зберіть декілька гривень, і ми організуємо їм передачу, закупимо плівку. Просять спальники, бензопили, на це все потрібно кошти. І кожна гривна – це допомога ваша від вас. Акцію я започаткувала чому? Тому що хлопці передали ось цей герб. Да, зроблений з бойових гільз, 7,62, я не помиляюсь, так? Ось, він мав йти в музей, але музей рідко там проводять екскурсії, рідко хто це бачить. І тому я вирішила передати по району, по школах, і дуже рада, що започатковується, починаємо з моєї рідної школи. Кожен може доторкнутися, кожен може рядом положити свого листа. Да, сфотографуватися собі на пам'ять. І я там передала фотографії, ми ще їх не роздрукували, але фотографії будуть тут. На фотографіях я вибрала людей, які стоять на сході з нашого району. Там є з Михалкова, з Кополчина, з Сокирян. Так як буде цей герб переданий по школах, то кожен може впізнати своїх земляків там. Ось це, що я вам хотіла сказати. Тут ми з нашим військовим керівником вирішили, що зробимо ще одну акцію. Прапор буде у вас на тиждень тут висіти. І кожен, хто бажає, може написати побажання нашим захисникам. І він буде переданий на схід. Ось все, що я хотіла вам сказати, звернутися до вас. Дякую, що ви мене вислухали. Ну і саме головне, як для нас військових, це є одне із військових символів. До нас 108-ї бригади надійшов з бойової частини, які служать наші сокирянці, надійшов прапор, і честь вручення нашої школи цьому прапору надається представникам від волонтерів і самим учасникам АТО. Будь ласка, я запрошую їх. Я прошу підійти сюди символічно наших чотирикласників. Напевне, це буде найкраще те, що ми долучаємося не тільки з тими старшокласниками, учнями, які вже носять військову форму на сьогоднішній день, а й маленькими. Я думаю, що ці чотирикласники, поки закінчать школу, будуть берегти і пам'ятати цю мить, до якої вони долучилися для відповідної захисту нашої батьківщини. Так, і я надаю слово від учасників. Доброго дня, шановні учні. Так, розказую наші волонтери, я буду вас всім додавати ще краще. Так сталося, що нас колишній учень на нинішній час дає такий захищає захист нашої України.
і навчався вас, звати його Гайдай Богдан. В 99-му році, наскільки я помню, закінчив вашу школу. У нього було єдине прохання передати брату, спочатку вчити його мені по хреснику Паші, а вже за тим Паша символічно передасть цей прапор. Дякую. Дякую за увагу. Вільно розійдіться.